У Конотопі поліцейські затримали чоловіка за зґвалтування знайомої. Зловмисник близько опівночі вдерся в квартиру до молодої дівчини та без її згоди вчинив сексуальне насильство. Правоохоронці затримали його на місці скоєння злочину. Надійшло повідомлення від жінки про те, що з сусідньої квартири доносяться крик та прохання про допомогу. Працівники відділу реагування патрульної поліції негайно прибули на місце події з метою вжиття дієвих заходів. Поліцейські встановили, що в квартиру 20-річної дівчини увірвався раніше знайомий чоловік, зірвав з неї одяг та вчинив сексуальне насильство. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру у скоєному. Досудове слідство триває.